Дівчинка чи хлопчик? У 2020 році першою на світ народилася дівчинка. Люди завжди вірили, що у новорічну ніч трапляються дива. Для Ірини ця ніч запам'яталась дивовижною подією – народженням донечки. Саме цікаве, що вона народилась 1.01 і в час ночі. Тобто, сплошні єдинички. І коли її звісили, ще й вес у неї 2,20. 2 кілограми 20 грам. Тобто всі були в шокі, всі поздравляли, що такий от вийшов сюрприз в новому році. Саме в цій пологовій залі на 5-му поверсі народилися первістки 2020 року. Лікар-акушер, що чергувала в ніч на 1 січня, каже, в новорічну ніч працювала вперше. Народжували всі гарно, тому що всі гарний настрій, а пологи – це завжди гарний настрій повинен бути у всіх. І у нас гарний настрій, тому що ми чекали. Ми вітали, ми були дуже раді, що вони народили у нас, отак, от зразу у першій годині ночі в нашому пологовому будинку народилися перші і дівчатка гарні. Я вітала з тим, що ви народжуєте в новорічну ніч, що це справді таке чудо новорічне. І вони народжують собі своє щастя, своє чудо. Початок нового року загалом відзначився народженням дівчаток. А це гарна прикмета, каже головний лікар пологового будинку. Починаючи з 12 годин ночі 1 числа і до 9 годин ранку народилися 4 дівчинки в нашому пологовому будинку. Попередні роки було більше якось хлопців. Може, дай Бог, війна закінчиться. Кажуть, що як дівчата народжуються, так це до цього, що ми будемо, якби буде збільшуватися наша популяція. І не до війни точно. Ну, таке народне, як і мудрості, це не моє. Лікар каже, як правило, кожен рік народжуються на 10% більше хлопчиків. Загалом в 19-му році прийняли близько 3000 пологів, що на 200 пологів менше, ніж в попередньому 2018 році.